Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Quasar.co.ua. Мене звати Микола. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо проводити тест Квазара RM. Під відео в коментарях було таке цікаве питання. Чи дійсно впливає фільтр на глибину пошуку на Квазарі? Сьогодні ми це з вами перевіримо і переконаємось. Все, вам гарного перегляду, вмощуйтесь позручніше, поїхали. Отже, друзі, перед тим як почати, хотілося б сказати, що таке є фільтр. Багато інформації ви можете знайти в інтернеті, особливо на форумі Violity. Є ця тема, описана детально, і можете там почитати. Якщо сказати простими словами, що таке фільтр на Квазарі RM, то це є фільтр, це є швидкість сканування катушкою поверхні вашого пошуку. Наприклад, якщо фільтр буде дуже повільним, самим нижчим, то сканування буде проводитися повільно, відклик від цілі буде протяжним таким, повільним теж. Якщо ви будете збільшувати відповідно, якщо поставити дуже швидкий, то ваше сканування буде швидким, відклик буде дуже коротким. Якось так. Ну, а зараз переходимо до самого місця знаходження фільтра на Квазарі RM. Значить, для того, щоб знайти фільтр, потрібно нам зайти в меню. Далі піднімаємося вверх. Шукаємо надпис «Фільтр». Нажимаємо «Ок». І тут ми вже бачимо наші фільтри. Значить, їх є 5. Це «Very slow». Це дуже повільний. Наступний йде «Slow». Повільний. «Normal». Тобто нормальний, середній. «Fast». Це швидкий. І «Very fast». Дуже швидкий. Зараз ми з вами проведемо тест і подивимось, яка різниця між цими фільтрами. Значить, я проводити буду не всі 5 фільтрів, а візьмемо тільки 3 основні. Це, які я вважаю, що вони є основними, це Very Slow, дуже повільний, нормальний, нормал і Very Fast. Так як різниця між, наприклад, Very Slow і Slow є не суттєвою. Тому, щоб не займати лишній час, я думаю, ми проводити на цих фільтрах експеримент наш не будемо. Проведемо тільки на 3. Отже, нашою піддослідною монеткою буде ось така знайдена мною монетка 20 копійок 1915 року. Ми будемо її використовувати як нашого піддослідного. Все, дивимось. Отже, друзі, перший наш фільтр – це Very Slow, дуже повільний. Перед тим, як почати, хотілося б сказати, що я буду брати не максимально там, де бере пристрій, тобто на грані самій, а буду брати там, де пристрій буде нам показувати стабільний, тобто буде давати стабільний сигнал і чотенько буде в секторі триматися. Ті показники я буду брати за основу. Ну все, дивимось, значить, фільтр Very Slow, дуже повільний, 20 копійок, срібло, поїхали, починаємо. Ось сигнал стає стабільним, на позначці. Ну, він, звісно, бере там далі трошки, так, ми чуємо на грані, але стабільним він стає на позначці 27 сантиметрів. Ось ми можемо вам продемонструвати позначка 27 сантиметрів. Сигнал стає стабільним. Так, трошки. Їдемо далі. Другим фільтром піде у нас фільтр «Normal». Це середній. Працюємо.
Бачимо, зачіпляє він на 28. 27 чіпляє. Стабільний сигнал, друзі, стає на 25 сантиметрів. 25 сантиметрів. Сигнал йде стабільний. Чотенько в перший сектор VDI-75. Їдемо далі. І третій наш фільтр, це фільтр Very Fast. Дуже швидкий. Поїхали. Ми можемо спостерігати, що на 27-28 наша катушка, наш металодетектор перестає реагувати на нашу ціль. На 25 появляються маленькі попікування, але нагадую, ми шукаємо стабільний сигнал. І бачимо, наш сигнал стабілізується на квазарі на позначці 20 сантиметрів. 20 сантиметрів. Ось так. Отже, друзі, якщо зробити висновки і дати відповідь на питання, чи змінюється від фільтру глибина пошуку металошукача, то відповідь буде наступною. Якщо ми використовуємо самий повільний фільтр, то відповідно у нас йде повільне сканування поверхні і глибина відповідно найвища, найбільша. Якщо ми використовуємо найшвидший фільтр, у нас сканування йде дуже швидким, але при цьому ми втрачаємо сантиметри в глибині. Між фільтром дуже повільним та середнім втрачання глибини получається приблизно 2-3 сантиметри. Це не є дуже таким, можна сказати, суттєвим, але в деякій мірі для якихось артефактів, можливо, і є визначальним. Але якщо взяти між фільтром дуже швидким і дуже повільним, то різниця приблизно у 7-8 сантиметрів. Ось такий вийшов у нас тест, ось такий вийшов у нас результат. Друзі, кому сподобалось, ставимо лайк, кому було корисне це відео, підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, вам всього найкращого, хороших друзів, хороших знахідок, міцного здоров'я. Всім пока-пока, до зустрічі в нових і цікавих відео.